вибір між двома університетами, для мене була дуже важлива спільнота і цінності, і тому я обрала УКУ. Коли ми задумували цю програму, ми хотіли, щоб в ній було багато практичних елементів, щоб наші студенти від початків мали дотик з реальністю, і щоб вони розуміли, культура не витає десь далеко у хмарах, культура не тільки віддзеркалює, але і дотворює нашу реальність. В культурі ми розростаємося в доброму. Чому культурологія? Тому що я зрозуміла, що вона мені може дати саме той, не знаю, набір якихось знань, умінь, навичок. Ти не можеш знати, як ти хочеш бачити все своє життя, і, можливо, тому широка гуманітарна спеціальність. І ця програма розрахована на 4 роки. Від першого курсу студенти вчаться разом з іншими артисами-лібералисами. В кінці першого курсу ви можете вибрати, чи залишаєтесь ви з нами, чи переходите, може, на історію або філологію. Коли ви вже вирішили залишитися, то частка курсів, які ви вибираєте, вона весь час збільшується. І деякі курси читають запрошені викладачі, частина з них унікальні, читаються тільки один раз. Наші викладачі – це досвідчені, не знаю, культурні менеджери, куратори, які постійно в цьому варяться, і тому вони можуть дати нам найсвіжіші якісь знання і навички. І мені дуже подобається те, коли ти приходиш на якийсь, наприклад, найбільшу якусь подію, там культурний конгрес у Львові, ти приходиш, і там всі куратори – це твої викладачі, і ти думаєш, ого, ну це значить, я вступила на правильний. Ну, я думаю, що з програми, як і з кожної програми УКУ, ви виходите із телефонною книжкою чи адресною книжкою контактів. Бо за цей час ми приводимо сюди багатьох видатних і цікавих людей культури. Ми водимо людей, своїх студентів на практики в інституції культури. Ми допомагаємо їм приглянутися, чи хотіли би вони бути кимось таким, як критики і журналісти, чи хотіли би вони бути більше адміністраторами і менеджерами культури, чи хотіли б вони працювати, може, в музейних інституціях або навіть у дослідницьких. Для нас надзвичайно важливо, щоб студенти розвивалися комплексно, щоб вони вміли заменеджити себе, працювати в команді, ставати лідерами, коли треба, щоб вони продукували ідеї, писали проекти і вміли їх втілити. Наприклад, я зараз стажуюся в арт-центрі у Львівському, от, і мені дуже це подобається, тому що я можу безпосередньо внутрішньо дивитися, як працює культура, які є взагалі якісь тусовки культурні у Львові, і де б я хотіла себе в майбутньому бачити, можливо, яку роль хотіла в цьому всьому займати. Ось щойно я вийшла з іспиту, з курсу «Історія ідей і культурних практик». Про що я тільки не послухала, але студенти тонко реагують на те, що наша культура зараз занурена у війну. Отже, ми обговорювали, які меми з'явилися в соцмережах, як нам доводиться пояснювати іншим, хто такі українці. Ми говорили про те, що означає канцелювати російську культуру і чому ця культура не справилася зі своїми обов'язками культури. Культурний фронт існує. Він існує і в мирних обставинах також. І коли ви подумаєте, що в 30-х роках минулого століття відбулася така трагедія, яку ми називаємо розстріляне відродження. Наших митців, режисерів, письменників, едукаторів розстріляли разом з ненаписаними книжками, з незробленими відкриттями, з нерозказаними, непрочитаними лекціями і непроведеними семінарами. Зараз ми стоїмо на порозі подібної катастрофи. Багато моїх колег, частина моїх студентів зараз є на справжньому фронті. І тому дуже важливо, щоб наш ковчег української культури плив далі. Насправді, в мене є дуже багато друзів з різних університетів. І я розумію, що культурологія в УКУ – це найкраща культурологія, яка зараз існує в Україні, це точно. Тому що це нова програма з новими викладачами, з новими знаннями, з прекрасними випускниками, які зараз вже працюють в цій сфері. Коли нас оцінювали оцінювачі від Національної агенції, вони сказали, ваша програма унікальна. І наша справді програма не подібна на інші, саме також тому, що ми підходимо до культури комплексно і великою мірою також хочемо бачити наших студентів дуже мислячими людьми. Ми плекаємо в них критичне, творче, опікунче мислення. І я думаю, цим наша програма відрізняється від інших.